Вчора дружина пана Степана поїхала у паломницький тур до Ізраїлю. Проте її подорож закінчилася так і не розпочавшись. Прямо в аеропорту українців затримали. 4 числа зранку моя жінка полетіла до Ізраїля паломничеством. Заплатили ми за це $1000, щоб моя жінка із своєю хворобою походила по святим місцям. Але в зв'язку з тим, що вони прилетіли до Ізраїля, її на кордоні задержав. Кільком учасникам туру дозволили заїхати до країни, але основну частину українців тримали кілька годин у кімнаті допиту. Без води. Їх закрили в якусь допитну кімнату, і за 8 годин до них навіть не прийшли ні представники прикордонної служби, вони не дозволяли навіть піти в туалет, а в туалет вони ходили з прикордонниками під наглядом. Нас промордували там 9 годин, потім кожного із нас викликають і кажуть, у вас депортація. Я почала там робити скандал, що це таке, нас промордували тут всіх і тепер нас додому відправляють. Вони ще хотіли на мене наручники одіти і посадити мене. Вони мене відвели в другу кімнату. Забрали від мене, вихватили телефон, бо чоловік мені дзвонив, і чоловік, і брат, і мама мені дзвонила. Вони вихватили телефон, трохи не розбили його. Таке рішення ізраїльські служби не пояснили, тому родина звертається навіть до президента України. Я хочу звернутися до всієї України, я хочу звернутися до нашого пана президента. В якому, чому наших українців так мордують, які хочуть піти по святим місцям,